Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Знов плюс 28. Стільки нових хворих виявили за добу на Дніпропетровщині. Найбільше інфікованих – 15 людей у Дніпрі. Також серед тих, хто занедужав – мешканці Нікополя, Павлограда, Кам'янського та Тернівки, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом, з початку пандемії на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 1658 випадків COVID-19. 1160 мешканців регіону вже подолали недугу. Натомість в Україні знову два антирекорди. За минулу добу зафіксували рекордну кількість захворілих – 1732 людини. Ошпиталили 330 осіб. Таку статистику наводять у Міністерстві охорони здоров'я. При цьому одужали за день менш ніж 600 пацієнтів. Найбільше число нових випадків зареєстрували у Харківській, Львівській, Одеській, Чернівецькій, Івано-Франківській областях та в місті Києві. У МОЗ вкотре закликали людей не нехтувати елементарними правилами безпеки, носити маски, користуватися антисептиками та дотримуватися соціальної дистанції. Нова їдальня, сучасний спортзал та просторі класи. У Слобожанському завершується реконструкція початкової школи номер 2. Це колишня будівля радянського дитсадка, який був розрахований на 200 дітей. Натомість останнім часом там навчалися 800 учнів. Місця було так мало, що в закладі не було навіть власної їдальні. Діти обідали в сусідній школі. Після капремонту площа навчального закладу збільшиться у півтора рази. Завершити всі роботи планують до 1 вересня. Питання про добудову додаткових приміщень Слобожанської школи номер 2 давно було на часі. Адже це будівля колишнього дитсадка, що був розрахований на кілька сотень дітей. А навчалося там вчетверо більше школярів. Тому уроки проходили у дві зміни, розповідає мати п'ятикласника Таміла. Мені доводилося все одно зранку дитину брати з собою, інколи на роботу, інколи я його підвозила прямо до школи естетичного виховання на заняття, потім він сам йшов до школи на заняття в другу зміну, потім ввечері пізно, десь о 17 годині або й пізніше, в залежності від того, скільки уроків, я його забирала зі школи, і нам якимось чином ще треба було виконати домашні завдання. Місця у навчальному закладі було так мало, що актова та спортивна зали знаходилися в одному пристосованому приміщенні, а їдальні не було взагалі, бідкаються батьки школярів. Наші діти ходили до їдальні в сусідню школу старшу. Це і одягання, і роздягання, це час. Ну, взагалі-то це було дуже незручно, особливо, якщо це дуже погана погода. Директорка школи говорить, місця для всіх справді не вистачало, навіть попри те, що тут навчалися лише учні перших-четвертих класів. Тому про розширення території для занять та спорту мріяли і діти, і педагоги. В нашій будівлі, яка розрахована на 220 вихованців дитячого садка, навчалось 800 учнів початкової школи. Ми свою школу любимо, вона найкраща, але затісно нам не було. Реконструкція початкової школи стартувала у 2018-му. У планах було збільшення площі навчального закладу у півтора рази. Нині реконструкція на фініші. У закладу тепер 12 додаткових класів, окремий спортивний та актовий зали і повноцінний харчоблок. Внутрішні роботи вже всі зроблені, тільки уборка йде. Знаружи ми зараз досаджуємо дерев'я, кустарники, територія облагораджується пліткою. А ще у початковій школі встановили скляний ліфт, щоб по будівлі могли вільно пересуватися на візочках діти з особливими потребами. Та облаштували у кожному класі окремий туалет та роздягальню. Це такий зразковий об'єкт, який буде у нас на нашому окрузі, який ще раз підкреслюю, як результат злагодженої взаємодії місцевої влади і центральної влади. Крім того, у добудованій школі буде бібліотечно-інформаційний центр, два лінгафонних кабінети та кабінети логопеда, дефектолога і психолога. Реконструкцію переважно фінансували коштом Слобожанської громади, частково допоміг обласний бюджет. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Василь Сомовар, Open News, телеканал «Відкритий». До 1 вересня не лише реконструюють школи, а й купують шкільні автобуси, щоб підвозити малечу на навчання.
Загалом для освітніх закладів області вже закупили 32 новенькі автівки. Їх придбали переважно коштом державної субвенції. 10-ту частину витрат покрили громади, повідомляють в обласному департаменті освіти та науки. Автобуси надходитимуть партіями і одразу вирушатимуть до різних куточків регіону, здебільшого до опорних шкіл. Шкільні автобуси отримують заклади 11 районів. Поповниться й автопарк об'єднаних громад. Торік для шкіл Дніпропетровщини придбали 27 автобусів. На крок ближче до Європи. Кам'янська школа мистецтв стала учасником всеукраїнського пілотного проєкту «Мистецтво без обмежень». Вона одна із 17 закладів країни, які успішно пройшли відбір Мінкульту. В освітній програмі проєкту 4 модулі. В центрі уваги – навчання дітей з особливими потребами. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. Кам'янська музична школа номер 2 втілює у життя мрії понад 200 дітлахів. Викладачі навчають малечу грати на музичних інструментах та співати. А нещодавно навчальний заклад став учасником пілотного проєкту «Мистецтво без обмежень». Для мистецького закладу це був важливий крок. Адже тут вже отримують музичну освіту декілька особливих дітей. Річної Даринки складна патологія нервової системи. Мама привела її до музичної школи опановувати гру на флейті понад рік тому. Мама дівчинки каже, мріяли про це давно, але довго не наважувалися переступити поріг. Нині музика – невід'ємна частина їхнього життя. Найголовніше, розповідає пані Наталя, заняття допомагають її доньці. Просто це такий громадний шаг вперед. Ребенок, во-первых, став більш усидчивим, більш зосередоченим. Тобто розвивається і пам'ять. Є проблеми по артикуляційному апарату. Немножечко, от навіть логопед став замічати, що да, є подвижки в лучшу сторону. А ось 6-річна Кіра вже півроку займається з викладачем вокалом. Любов до музики у дівчинки змалечку. Батьки кажуть, донька то щось грала на барабанах, то співала. Тому вони одразу зрозуміли, її потрібно віддавати до музичної школи. Я рада тому, що дитина, в принципі, чим-то зайнятий, дитина увлечений. Преподаватели говорять, що, в принципі, дитина доволі перспективний і стоїть займатися. В садикі теж нам об этом говорять. Ми всячески стараємося займатися з ним. Фахівці говорять, мистецтво допомагає діткам з особливими потребами розкрити свої здібності, вчить тривалі концентрації та розвиває бажання спілкуватися. Тому викладачі музичної школи радіють, що стали учасниками всеукраїнського проєкту «Мистецтво без обмежень» і охоче допомагають своїм вихованцям долучатися до прекрасного. Я, в общем-то, з благодарністю навіть взялась за цю роботу, тому що я знаю, що це ребенок. И он должен получать развитие. А музыка очень сильно развивает, очень. И поэтому даже никаких не было сомнений о том, что у нас что-то не получится. Такий проєкт має 4 модулі та триватиме до кінця червня 2021 року. За цей час викладачів навчать, як зробити заклад фізично доступним для особливих дітей, як правильно організувати навчальний процес та, головне, як взаємодіяти з такими дітками та їх батьками. Мистецький проєкт включає в себе підготовку кадрів, викладачів, батьків, які будуть втілювати навчання дітей з особливими потребами. Нема ще якихось методичних розробок, нема якихось напрацювань в цьому напрямку. Це новий напрямок в мистецтві. Відверто кажучи, не всі викладачі ще готові і психологічно налаштувалися на таких дітей. Але ті, які хочуть, ми намагаємося надати їм знання. Ми вважаємо, що в нас є досвід мистецтву, ми вміємо викладати, але з такими дітьми треба специфічні знання. Загалом учасниками всеукраїнської програми стали 17 шкіл. Їхні викладачі не тільки навчатимуться, а й обмінюватимуться досвідом та розроблятимуть спільні проєкти. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Водограй – мистецтво. Так називав свою творчість митець з Індії Шрі Чинмой. Виставка оригінальних робіт майстра зробила тур містами України і тепер дісталася Дніпра. В художньому музеї представлені 144 картини. Відвідувачі можуть не тільки насолодитися мистецтвом, а й взяти участь в уроках медитації, побувати на міні-концерті медитативної музики і переглянути кінострічку про життя художника. У водограй творчості поринула і наша Лідія Дмитрашко. У художньому музеї Дніпра відкрилася виставка оригінальних робіт митця з Індії Шрі Чинмоя. Серед перших відвідувачів і пані Маргарита. Жінка розповідає, вона давня прихильниця творчості художника. Для мене це нечто потрясающе. Це погруження в особий мир, який недоступен більшості з нас в обыденной жизни. Это пространство наповнено светом, любовью, гармонией. Шрі Чинмой називав свою творчість «Водограй мистецтво». На виставці представлено 144 картини. Це абстрактні малюнки акрилом та ціла серія графічних картин з птахами. Через них автор передає свободу людської душі. Бо птахи літають у небі, а небо – це свобода. Шрі Чинмой, прежде всего, мастер медитації. И его искусство медитативное, оно создавалось в глубоком безмолвии и несет вот именно отпечаток высших миров. У музеї можна не лише познайомитися з картинами індійського майстра, а й послухати написані Шрі Чинмоєм музичні композиції. Вони супроводжують виставку його художніх робіт. А щодня з 15-ї години дніпряни можуть послухати цю музику в живому виконанні місцевого гурту. Ми граємо спокійну, красиву музику. Нас дуже надихає музика Шрі Чинмоя, тому що, крім того, що він удивительний художник, він дуже глибокий, цікавий музикант і композитор. Його музика відрізняється глибиною, простотою, проникновенністю. Вона зовсім необычайна. Представлені на виставці і медитаційні книги художника. Крім того, відвідувачі зможуть взяти участь в уроках медитації для початківців та переглянути фільм про життя майстра. Ця виставка, я знаю, що вона об'їхала вже багато країн світу. І нарешті вона потрапила до Дніпропетровського художнього музею. Я думаю, ці такі, знаєте, медитативні рухи, які виникають від робіт цього видатної людини, особистості, вони в цей час неймовірно потрібні людині. У художньому музеї експозицію можна відвідати до 23 серпня. Вхід безкоштовний. Далі виставку індійського митця чекають у Нікополі, Миколаєві та Сумах. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Юні тенісисти з Дніпропетровщини вибороли 16 нагород на чемпіонаті України. Зокрема, 11 срібних і 5 бронзових медалей. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Змагання пройшли в Чернігові. Протягом 3 днів за нагороди змагалися юні тенісисти майже з усіх областей України. Через карантин чемпіонат проводився тільки в 2 розрядах – командному та особистому. 2 команди хлопців з Дніпропетровщини одразу вибороли призові місця – 2-е та 3-е. Срібним призером стала й обласна дівоча збірна. Ще один спортсмен відзначився срібною медаллю в особистому заліку. А Олександр Малов отримав грошову винагороду від держави. Премія у 6 тисяч гривень за срібло в індивідуальному розряді. Займайтесь улюбленою справою, і нехай вона приносить вам не тільки задоволення, а й користь. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.